Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Дуже рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати неймовірно смачний пиріг з червоного буряка. Обов'язково спробуйте цю страву, адже готується вона доволі просто. У миску всипаємо 180 грамів борошна. Додаємо 10 грамів розпушувача тіста і ретельно розмішуємо. У миску вбиваємо 3 яйця, підсолюємо і збиваємо міксером до піни. Додаємо 180 грамів цукру. Продовжуємо збивати, маса має збільшитись вдвічі. Доливаємо 90 мл рослинної олії. І акуратно перемішуємо знизу догори за допомогою силікованої лопатки. Пшеничне борошно висипаємо до яєчної маси. Розмішуємо до однорідності. Додаємо 100 грамів родзинок. Я їх замочила, зцідила і підсушила за допомогою паперового рушничка. Перемішую 200 грамів червоного буряка, натертого на крупній терці. Все з'єднуємо. Беремо форму, яка подобається, кругла або квадратну. У мене форма квадратна, 20 см діаметром. Змащуємо її вершковим маслом. Можна посипати зверху борошном або манною крупою. Виливаємо у форму тісто та розрівнюємо його. Зверху прикрашаємо 100 грамів половинками грецьких горіхів. Візерунок можна робити будь-який. Якщо бажаєте, то повторяйте за мною. А зараз нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо пиріг 40-45 хвилин. Погляньте, який гарний вийшов наш виріб. А який він чудовий у розрізі, пухкий, приємного кольору, з великою кількістю начинки. Далі пиріг треба прикрасити, можна залишити і так, але я посипаю його цукровою пудрою. Обов'язково спробуйте приготувати цей смачний та гарний пиріг, він чудово пасує до чаю або інших напоїв. А ваша сім'я вам неодмінно подякує. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!